Депутати Одеської міськради виділили 6 700 тисяч гривень на територіальну оборону. Зміни до міського бюджету були внесені на позачерговій сесії. Це потрібно для того, щоб можна було використовувати ті кошти, які були передбачені у відповідній дворічній програмі, ухваленій на минулій сесії. Тоді на територіальну оборону обранці передбачили 20 мільйонів 700 тисяч гривень. З них 6 мільйонів 700 – власне на поточний рік. І ще 14 мільйонів – на наступний. Вносяться зміни до бюджету, оскільки у нас бюджет приймається на один календарний рік, тобто 2022, вносяться зміни до бюджету в розмірі 6 мільйонів 710 тисяч і визначаються бюджетні призначення за головними розпорядниками. Відзначу, що не всі депутати вважають загрозу вторгнення Російської Федерації реальною. Більшість фракцій ОПЗЖ засідання проігнорувала, а шарійці навіть прозоро натякнули, що не вважають Росію агресором. А також обурилися тим, що депутатам роздали прапорці у державних кольорах. Почему мы не воюем сейчас с реальным агрессором? А я хочу напомнить вам, Геннадий Леонидович, если вы забыли, господину Мараховскому, что на сегодняшний день не пули у нас убивают людей. У нас на сегодняшний день пули, не пули убивают, а низкое медицинское обслуживание, у нас тарифы, у нас ненадлежащее социальное обеспечение. Вот агрессор, с ним боритесь, с ним собирайте внеочередную сессию. Что это за пафос? Раздали флажки всем, все патриотичные такие стали. Більшість депутатів усе-таки дотримувалася патріотичної позиції у цьому питанні. Обранці ухвалили звернення до одеситів, яке зачитав найстарший представник муніципальних зборів Олег Філімонов. Одеса – це українське місто, невід'ємна частина єдиної суверенної незалежної України. І ми маємо зробити все від нас залежне, щоб кожна спроба похитнути наші цінності і прагнення була приречена. Ми, депутати Одеської міської ради, закликаємо всіх одеситів зберігати моральну стійкість та здоровий глузд. Наш страх – це інструмент ворога. І ми не маємо права вкладати його в руки тим, хто хоче порушити мир на нашій землі.